Сьогодні Мукачево мало змогу стати свідками події, яке зробило сьогоднішній день особливим. Каратист з Мукачева Ігор Капура встановив абсолютний світовий рекорд з розбиття дощок ногою. За 60 секунд рекордсмен зумів розбити ногою 198 дощок. Захід розпочався з урочистої частини – гімну України. На сьогоднішній момент попередньо світовий рекорд було встановлено 16 травня 2020 року представником Великої Британії Чирагом Лукой за 1 хвилину 45 розбитих дощок. У 2018 році мукачевський тренер Ігор Капура встановив рекорд України у розбиванні дощок рукою. За 5 хвилин спортсмен розбив 163 дерев'яні дошки. Враженнями та виконанням грамотної техніки поділився суддя. Здивований, дуже здивований технікою, грамотною технікою Ігоря Петровича і діла до роботи. Значить, було розбито 198 досок. Товщина трьох досок становить 7,5 см. Це дуже гарний результат, дуже гарний рекорд. Я думаю, що много років ще комусь треба буде до нього доходити. Про історію успіху, падіння та взльоти, найщиріші емоції і подальші плани розповів рекордсмен Ігор Капура. Це така велика думка встановити світовий рекорд. У мене ще народилась, коли я приблизно був в класі сьомому. Ну, потім ця мечта моя трошечки така улетіла в сторонку. І потім вона повторно в мене возникла в 2018 році, після того, як я встановив рекорд України. І після цього моменту я почав активно готуватися, і в мене були плани його встановлювати в 2020 році. До мене передзвонили з Англії і сказали, що в принципі ви можете вже стартувати і готуватись для встановлення нового світового рекорду. І після цього я почав вже активно працювати, щоб показати свій самий найкращий результат. Рекордсмен розповідає, планував розбити 200 дощок. Трохи не вистачило сил. Мовляв, деякі були більш міцнішими, ніж очікувалось. Зупинятись на цьому не хоче. Через деякий час планує знову звершувати світові рекорди. В цілому я задоволений. Почти всіх там в 4 рази я зробив краще. Підтримати свого тренера на подію прийшли й чисельні вихованці Ігоря Капури. Я дуже радий, що це сталося саме в Мукачеві, що світовий рекорд встановився саме тут. І я би хочу, щоб надалі чим більше тут було світових рекордів встановлено. Не лише по карате, і по боксу, і по іншим видам спорту. Я прийшов сюди, щоб підтримати свого тренера та показати, яка наша команда сильна та мужня. Ще та я прийшов побажати нашому тренеру успіху та цієї перемоги. Ось. Мій тренер дуже лучший, я йому дуже вдячний, що він мене виростив таким мужним і сильним. Я дуже радий за нього, що він встановив світовий рекорд. Яскравими враженнями від події також поділилися гості, які прийшли підтримати бойовий дух володаря чорного пояса. Ми сьогодні прийшли його підтримати, і він у нас просто молодець. І ми дуже ним пишаємося. І ми дуже пишаємося ще тим, що в нас є такий в Мукачеві, такий тренер, який доводить нас всіх до того, що ми наслідуємо ці такі цінності життя, як захищати себе. Ми дуже пишаємось тим, що наш тренер все-таки встановив, він дуже довго готувався, і ми ні капельку не сумнівалися, що він встановить цей рекорд, і набагато краще, ніж попередні рекордсмени. Ми завдячуємо йому за те, що він готує наших діток, і у них є мотивація стати такими же сильними, мужніми і старанними, як і наш тренер. І у цей нелегкий час для країни, я думаю, що кожен українець має зробити так, щоб наша нація процвітала і нами всі пишалися. Свою перемогу рекордсмен присвятив Збройним силам України. Вірить у те, що перемога за нами. Для Мукачева це особлива подія, адже незабаром рекорд буде внесений до Книги рекордів Гіннеса. Пишаємось. Слава Україні!